Художній пленер за участю знаменитих художників Прикарпаття пройшов 12-13 вересня на історичному замку Краснодвір у місті Надвірній. Організаторів даного мистецького заходу цікавило, що скажуть художники про надвірнянський замок, мальовничі руїни якого оточують віковічні букові дерева. Красивіше місця не знайти. Художній пленер – частина проєкту «Ревіталізація замку Краснодвір». Сьогодні ми приймаємо художників з Івано-Франківської області, які малюють картини навколо замку Краснодвір. Вони відображають своє бачення цього місця. І, відповідно, ці картини вони будуть подаровані місту у вигляді аукціону. Відповідно, сьогодні, крім організації цього всього заходу, ми робимо таку промоцію цього об'єкту, для того, щоб все більше і більше людей дізнавалися про цей об'єкт і разом з тим відчували відповідальність за нашу спільну спадщину місті Надвірна. Зараз всі кинулися відроджувати свою історичну давнину. Відомих художників просили зобразити своє бачення замку Краснодвір на полотні, адже це буде ще одне підтвердження цінності даного історичного об'єкту. Проєкт, в якому зараз беруть участь художники, називається «Ревіталізація замку Краснодвір. Створення центру інтерпретації міста, історії міста Надвірна», який реалізує громадська організація «Надвірнянський туристично-інформаційний центр» за підтримки Надвірнянської міської ради та великого сприяння Надвірнянської дитячої художньої школи. І цей проєкт реалізується в рамках ініціативи Асоціації Єврорегіон Карпати та фінансується з коштів секторальної програми уряду України та Європейського Союзу. Учасник художнього пленеру, відомий художник Прикарпаття, заступник директора палацу Потоцьких у Івано-Франківську пан Михайло Дейнега, надзвичайно мудра людина, зачинанню надвірнянців дав дуже високу оцінку. Знаєте, я вам скажу, що коли я почув про цю акцію, яка робиться, про пленер, який організовують і ваше місто, і організації, котрі взялися за цю концепцію, щоб цей замок мав своє друге життя у Надвірній, і не тільки в Надвірній він знаний, а був знаний і в Україні, історія цього замку, я був просто у захваті. І я сказав, що це єдине місто, котре дбає про свою національну спадщину, котре думає про історію і котре хоче, щоб ця історія була донесена до майбутніх поколінь. Повірте мені, Івано-Франківськ – обласний центр, але в Івано-Франківську не було ні одного пленеру, зробленого за рахунок якоїсь місцевого мецената і місцевої влади. Не було. А тут, що би ми не говорили, що би ми не думали, я вважаю, що це от класна ідея пана Володимира. Ми побачили руїни, але руїни мають свою історію. За кожним цеглиною, за кожним каменем стояли люди, котрі творили цю історію, котрі хотіли, щоб благо, яке вони роблять, та залишилося для майбутніх поколінь. Забулося. Не знаємо історії, немає навіть якихось креслень, як вона виглядала, як виглядав цей замок, але залишилися руїни.